Олександр Шубін, виконуючий обов'язки голови Федерації профспілок України у нашій студії. І пан Олександр, ну тільки що анонсував. Будемо говорити про те, що найбільше хвилює, про те, що заганяє в депресію, от після такої позитивної нашої Іри Галай, заганяє в депресію весь український народ, про тарифи. Кажуть, що беруться зі стелі. І хто, як не профспілки, ми, спілкуючи студії з, тоді з головою профспілок, теж говорили про це. І у вас дієві є і методи, важелі, і є бажання боротися. Доброго дня, Вадиме. Дійсно, профспілки з першого дня спостерігають за ситуацією на ринку цін на природний газ, на тарифному ринку і намагаються використати всі можливі методи для того, щоб полегшити життя людям. І головним чином працівникам, які створюють національне надбання, які, ходячи кожен день на роботу, роблять все для того, щоб у нас і пенсіонери жили, і діткам було трошки краще. Тобто це наше головне завдання. Дійсно, в позаминулому місяці, наприкінці 27 квітня, уряд прийняв рішення підняти тарифи на житлово-комунальні послуги через підняття цін на природний газ. Аргументація зрозуміла. Аргументація прибрати корупціонерів, вивести рівень цін на європейський, дати змогу українським газовидобувникам заборити нові горизонти, але це ж все лягає на плечі людей. Тих, про яких ви говорите, трудівників, на європейський рівень вийти можна, і це було б непогано в тому, що ми будемо платити, якщо будемо заробляти стільки, як там. Тому профспілки на перший же день сказали, що ми готові на європейські ціни за умов європейських зарплат, пенсій, за умов європейських умов життя. О. І тому ми, ну, по-перше, люди відразу почали питати, а що ж роблять профспілки? Зразу почали роздаватися дзвінки, а чи ходили ви, а чи з вами консультувались, а як ви це взагалі там допустили і так далі. Безумовно, за всіма законами є вимоги щодо проведення попередніх громадських консультацій. Але ми розуміємо, що уряд в складних умовах перебуває, коли є певна боргова криза, коли є потреба співробітництва з фінансовими інституціями, тому рішення приймалось з коліс. Все ж таки ви праві в тому, що треба дослухатися. Правильно. У вас же стільки фахівців дійсно високого рангу, до яких, якби дослухались, можливо, так. Так ми про те і кажемо, так, що можна поспішити, але є ж... Є ж, народ же ж знає, що треба 7 раз відміряти, 1 раз відрізати, щоб потім не прийшлось назад, скажімо так, відігравати або стикатися з тим, що люди не розуміють, а як далі бути. Тому ми провели відеоконференцію з усіма регіонами. Ми почули людей. Голова федерації проїхав по декількох регіонах, перш за все Західної України. Люди збентежені. Люди, ну, вони не розуміють, як далі. Ми провели консультації в експертному середовищі і зрозуміли, що єдиним реальним шляхом є різке, таке шокове підняття рівня доходів. Тобто прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата. І ми звернулись до уряду, ми підготували свій проєкт закону, ми його передали. Ми звернулись до парламенту, ми попросили парламент провести парламентські слухання. Ми хотіли б розібратись в сутності ціни на газ. Але я розумію, що, мабуть, це можуть зробити тільки експерти і тільки люди, які, ну, максимально глибокі знання знають. І ще Генеральна прокуратура має в цьому розбиратися. Ви іще раз праві в тому, що якщо б дослухались, все було б, ну, 100% вірно. І в тому, що хто, як, ну, володіє, скажімо, газовидобуванням, пани там президенти різних футбольних клубів, все таке інше, приватного багато, наш природний газ. Якраз недаремно ж голова профспілок побував там в західних регіонах, де звідки йде газ і де найбідніші люди. Ну, на яким чином, дійсно? Це не волонтаристські. У нас чому субсидії платяться? Ви вірно сказали, дай нашу субсидії. Надбавки нам, давайте робіть. Експерти подивились, наші фахівці подивились, вони кажуть, що за нового подорожчання 75% працюючих людей все
змушені будуть звертатись за субсидіями. Так, от де? Тобто ти ходиш на роботу, ти працюєш, а ставлення таке, ніби ти мало забезпечений. Ми розуміємо, це тимчасовий крок, це вимушений крок, але ми потрібні розуміти, на який час люди мають затягувати пояси, коли наступить покращення. Ми звертаємось до уряду стосовно того, що нам потрібні робочі місця. Ви ж чули, що голова Державної фіскальної служби заявив, що 12,5 мільйонів пенсіонерів забезпечують 10,5 плательщиків єдиного соціального внеску. Ну, де це можливо? Ну, от у нас ринок фантастично. Ринок праці, робочі місця і зарплати, бо зарплати – це попит. Бо який може бути асортимент в магазинах? Який може бути приватний бізнес, якщо у людей немає грошей? Ми з вами інвестори, платіть нам це, і у нас буде і внутрішній ринок, ви праві абсолютно. І скажіть, будь ласка, от, чи субсидія стимулює виведення зарплати з тіні? Навпаки, по-моєму, навпаки. Так, чи може людині простіше домовитись, щоб їй там щось якось не трошки нелегально платили, так. А вона вписувалась у цю субсидну систему? Бо раніше люди боялись втратити роботу, а сьогодні вони будуть боятись втратити субсидію. Та й субсидії в тих розмірах, що я дивлюся, це смішно просто, чесно. Ну, субсидії вони різні. Там насправді люди, які отримують субсидію, платять не так же багато. Але це теж проблеми. Тому що людина, яка не бачить свого чеку за комунальні послуги, вона не зацікавлена економити. Абсолютно, все вірно. Вона ж, скільки б вона провокується страшний стан, чесно кажучи. Ви знаєте, на Заході люди, які живуть по тих тарифах, вони, коли приймають душ, спочатку милять голову, а потім включають воду. Так. А якщо людина не бачить, скільки їй потрібно заплатити? Вода лється, як то кажуть. Вода лється. І платять, середній клас же ж платить. Ті, хто ходять на роботу, ті, хто заробляють, ті, хто мають давати освіту дітям, підтримувати пенсіонерів, які мають нести головний тягар, вони будуть опинятися в ситуації, коли їм потрібно буде звертатись до держави, а дай мені копійку, я здоровий чоловік, в мене дружина, всі працюють, всі ходять, і ми ходимо за державою, дай мені, я бідний, мені не вистачає. Тому ми звернулись до уряду, є доручення віце-прем'єра, протягом 10 днів всім міністрам зустрітися з профспілковими лідерами і проговорити наші пропозиції до плану дій уряду, наші пропозиції щодо соціальних компенсаторів. Сподіваємось, що через 10 днів ми вже зможемо відзвітувати про якесь просування в цьому сенсі. Сподіваємось, що законопроект, який ми подали щодо вирівнювання прожиткового мінімуму, бо у нас же прожитковий мінімум реальний, якщо ви знаєте, він відрізняється від того, який законодавчо записаний. Я ще не знаю. Я так, як і ви, одержую ту невелику зарплатню, з якої от все це і виходить. Так що реалії такі, що нам обіцяють десь колись 5 тисяч, а ми живемо реально за межею двох. От ми і кажемо, що ми є тим органом, конституційно, до речі, визначеною громадською організацією, яка має право на представництво інтересів людей. І нашим обов'язком є зібрати цю думку, її якісно викласти, трансформувати її у реальні пропозиції, не просто у гасла, не просто, а і донести до уряду, донести до влади, добитись того, щоб вона була розглянута і врахована, наскільки це можна. Бо якщо ми не виконуємо цю функцію, тоді, по-перше, буде не контрольована реакція. А що це в країні, яка перебуває у сьогоднішньому стані? І, поки що, я так розумію, що ви відчували, як люди стають зверхниками там і кажуть, що вони вже такі розумні, що слухати. Це ж, як сказав один високопосадовець, мені знайомий, пішов далі, і, як то кажуть, вже дружба забувається. А які там у тебе проблеми? От у нас цей натовп, це ми з вами, він же ж не розуміє, вони починають там щось. От я там вирішу, що там звертатися? А треба звертатися, тому що ви – основа, і ми – основа цієї держави. Таке відчуття було. Я не пам'ятаю жодного урядовця, який би так говорив довго.
Так. Тобто говорять так багато, але говорять недовго, а потім дуже жалкують про те, що так говорять. Скидають їх туди. Я думаю, що влада сьогоднішня повинна розуміти силу людей і енергію людську, яка міститься в кожному з українців і яка помножується, коли ці українці збираються разом. І я дуже сподіваюся, що цей уряд вийде в режим якісного конструктивного діалогу, що ми зможемо вийти на взаємоприйнятні пропозиції. І ми підкреслюємо, ми говоримо про європейські доходи. Ми говоримо про робочі місця. Не треба людям хліба, не треба їм риби, дайте їм вудку. Так, так. Най вони підуть і на при чому це ж не популізм. Вочевидь, ви ж базуєтесь на розрахунках, на реальних. Ну, мені здається, що все вихід профспілки пропонують. Підняти рівень зарплатні, там, скажімо, пенсії, і відмовитись від цих субсидій жебрацьких. І від субсидій, по-моєму, це ще поле для ще різних схем. Розумієте, коли експерти, що підтримують уряд, пояснюють, що піднімається ціна на газ внутрішнього видобутку для того, щоб дати інвестиційний ресурс. Ми це розуміємо. Але з цієї ціни платиться ПДВ до бюджету, платиться рентна плата до бюджету. І ці кошти спрямовуються на субсидії. Так нелогічніше знизити на ту суму і дати людям змогу відповідально дістати з кишені. А потім як буде, якщо різниця, яка лишиться, не буде достатньою для того, щоб піти в магазин купити хліба, щоб отримати ліки, піти в аптеку. Уже сьогодні це відчуває. Все ж зросте. Все зросте. Електроенергія буде далі підніматись, газ буде коригуватись відповідним чином. Так, ми вийшли на ринковий рівень, але і ринок, він же ж змінюється. І не в бік зменшення, як правило, змінюється. Тому коригування можуть бути можливі. І тут же треба розуміти, що це все буде відбуватись на вартості хліба, на вартості молока, на вартості лік, на вартості проїзду і так далі. А якщо не буде підняття, не індексація, а саме підняття, вирівнювання доходів з рівнем життя, то сумна картина буде зменшуватися. Да, да. І це вже сьогодні відчувається, і дійсно, сподівання наші, от пересічних громадян, дійсно, на профспілки. Вони вже показали, до речі, ми бачили і марші профспілкові, і мирні акції. Треба, мабуть, все-таки щось робити, і уряд. Ці 10 днів ми будемо намагатися в нашій програмі контролювати цей хід оцих перемовин, тому що, по-перше, я вірю, що у вас більш сильний потенціал, ніж у уряду, тому що політичні фігури в уряді – це не означає високий професіоналізм в тій чи іншій галузі. Головне, що ми не маємо політичних цілей. Бо от-от. Ті люди, які виходять, різні експерти, різні захисники, так би мовити, вони потім опиняються, ми бачимо, у списках політичних партій. І потім в парламенті ми їх вже бачимо. А в профспілках чітко записано, в законі записано, а політичність. Ми виступаємо, нашим успіхом є успіх людей. І люди нас змінять або просто знесуть, якщо ми не захистимо їх інтереси. Оце найважливіше. Добре б було, щоб ми, в принципі, і уряд обираємо парламент, і маємо якось ми, народ, джерело влади. Але з профспілками, я такі ж, як ми, люди, і простіше. Треба, щоб ще сприймали, можна, владці це не просто як щось там дратівливе, а як належне, і як радитись, слухати, це обов'язково. Як ви думаєте, от за ці 10 днів все ж таки відбудеться вже конструктивний вже переворот в свідомості тих, від кого це залежить? Ми на це дуже сподіваємось. Ми всі зараз спостерігаємо те, що відбувається у Франції. І всі розуміємо, що так, як у Франції, воно в Україні сьогодні навряд чи буде, бо немає того рівня взаємоповаги, немає того рівня цивілізованості. Наші акції можуть бути зовсім іншого штибу. І зовсім іншої якості, на жаль. Тому іншого шляху, на мій погляд, ніж сідати за стіл перемовин, ніж збиратися. Розумієте, коли люди виходять на віче,
все одно віча закінчується, коли зчухають емоції. Всі сідають разом там вокруг стола або вокруг вогнища, один хтось бере в руки папір, а інші починають накидувати рішення. І от коли таки виходить, і от коли потім цей список записується, люди переходять назад до мирного життя. Так от, ми пропонуємо, давайте зараз, як люди розумні, як люди, які знають, що потім все одно це закінчиться написанням плану дій, перейдемо зразу до пункту «С» без проміжків. Ви знаєте, пане Олександре, хороша, ну, цілком по-людськи підхід з точки зору розумного громадянина України. Профспілки пропонують вихід з ситуації. І ми сьогодні про це почули. Можливо, так не інформують нас про це, як про різні негативні наслідки, чи підставляючи там якусь шосту підповзаючу фігуру, яка корупцією займається, там, і нарешті правоохоронні органи. Але тут є конкретні пропозиції щодо нашого подальшого життя. Не збурення негативу, а конкретика роботи. Профспілки дають план роботи уряду. Якого, до і речі, собі. Уряд і до собі. Речі, собі. Бо собі, ми само собі. Будемо виступати посередниками. Ми будемо на себе брати тягар пояснення людям, чому їм потрібно почекати, чому їм потрібно зібратись, мобілізувати сили і перетерпіти той період. Але люди мають чітко знати, доки їм терпіти, і мають розуміти, що потерпівши, вони змінять життя на краще. Ну, от, а не буде гірше, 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 як завжди. Лідер профспілок це каже, чому ми не чуємо цього від, скажімо, прем'єра, урядовців, наших там, депутатів, які очолюють профільні комітети. Чому? Думаю, що, пане Олександре, удачі побажаємо вам в цьому. Будемо з нетерпінням чекати. Закінчиться 10 днів, вам скажуть так, ми зрозуміли. Можливо, вибачилися навіть за те, що досі ще не дослухалися. Але тобто, практично наступного тижня ви зможете нам щось новеньке сказати. Сподіваємось, що ми зможемо відзвітувати про те, що ми дійшли якогось спільного бачення з урядом, з парламентом, сіли за стіл, подивились, зрозуміли, тут можна сюди, от таким чином ми підемо. І пішли всі робити роботу, пояснювати людям. Тобто вони так оперативно зможуть... Якщо так не вийде, ми ж чуємо, що говорять люди нам, про нас, які сидять, мовчать, так. Про них і так далі. Я вдячний вам за, і за інформацію, і за такі дії, тому що це ж ви вже показуєте нам, як, в якому напрямку йде робота. Будемо сподіватися, що там, ні, я не на небо вказую, а там, на Печерські пагорби, все ж таки профспілки просто зобов'язані почути і працювати в співдружності. Після цього, після зустрічі з вами, пане Олександре, буквально через хвилину будемо говорити про волонтерів, які оті дірки і вакуум заповнюють. І поки що на вас і на них ми тільки сподіваємось. Дякую. Дякую і вам. І удачі вам в роботі, удачі. Дякую. Не перемикайтеся, далі говоримо про теж цікаві речі в нашому житті.